Повне збереження всіх соціальних програм, підтримки криворіжців та перспективний розвиток міста в умовах складної економічної ситуації. Такі принципи закладені в підготовку головного фінансового документу на 2022 рік. Витрати бюджету у сумі 9,7 мільярда гривень плануються направити на видатки, пов'язані з утриманням та розвитком закладів бюджетної сфери, у нас їх 411, та на реалізацію заходів 33 міських цільових програм у різних сферах діяльності. Пріоритетними залишаються заклади соціально-культурної сфери та соціальний захист населення. Обсяг видатків на ці цілі складає 5,3 мільярда гривень або 57% від всіх видатків. У порівнянні з нинішнім роком бюджет 22-го збільшиться на 1,8 мільярда гривень. Основні джерела надходжень загального фонду – податок на доходи від фізичних осіб, місцеві податки та збори, плата за землю. Видаткова частина передбачає збереження всіх соціальних програм, часткову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, виплати чорнобильцям, афганцям, ветеранам, учасникам АТО ООС, безкоштовні медичні програми для криворіжців, розвиток міста. Ми збільшили соціальні програми, ми збільшили виділення коштів і на ОСББ, і на ремонт будинків комунальної власності. Безумовно, всі необхідні кошти виділені на нові мікрорайони, на заміну мереж. Ми виділили кошти на ті питання, котрі стосуються освіти, медицини, спорту. Майже 2,5 мільярди гривень планують спрямувати на підтримку комунальних транспортних підприємств, на дорожнє та житлово-комунальне господарство, благоустрій міста. У наступному році буде продовжена системна робота по благоустрою міста, на що передбачається понад 478 мільйонів гривень. Це освітлення міста, утримання та ремонт парків, скверів, фонтанів, утримання територій загального користування, кладовищ, дренажних насосних станцій, придбання контейнерних систем, заходи з поводження з тваринами. На дорожнє господарство передбачено 618,6 мільйона гривень. Ці видатки збільшуються на 200 мільйонів гривень для продовження реалізації проєктів, пов'язаних з комплексним благоустрієм мікрорайонів, зокрема з утриманням, ремонтом доріг, тротуарів та іншої дорожньої інфраструктури. У 2022-му буде завершена комплексна реконструкція мікрорайону 4-й Зарічний та розпочнуться роботи в Індустріальному та Вечірньому. У планах реконструкція проспекту Гагаріна, проєктні роботи з реконструкції проспекту Металургів та Дніпровського шосе. На ремонт доріг у місті виділять удвічі більше коштів, ніж торік. Утричі збільшено суму на ремонт трамвайних колій. У планах реконструкція котелень та покращення теплопостачання мешканців Саксаганського, Металургійного і Довгинцівського районів. Продовжаться програми термомодернізації будинків, планується оновити 100 ліфтів. Своєчасне прийняття бюджету дозволить без затримок фінансувати усі міські проєкти, наголосив Юрій Вілкул. Іноді бувало, ми приймали бюджет в кінці грудня, і тоді всі програми виконувалися з кінця лютого. Тому ми прийняли рано бюджет для того, щоб з 1 січня всі програми ми могли виконувати. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.